Ставлення до української мови значно покращилось за останній рік. Все більше людей почало усвідомлювати важливе значення солов'їної для нашої незалежності, а також для формування нас як нації. Пісні, ютуб, інфлюєнсери – все почало частіше звучати рідною мовою, що тішить наші вуха та гріє душу. Чому така цінна солов'їна та як 2022 став роком її розквіту? Пояснюємо на Visit Ukraine. Українською спілкуються до 45 мільйонів людей у світі. Вона посідає друге місце серед усіх мов за милозвучністю та має 34 унікальні риси, аналогів яким немає в інших слов'янських мовах. У нас зберігся кличний відмінок, що, наприклад, ілюструє фраза пісні переможців Євробачення «Заспівай мені, мамо, колискову». Також багато зменшено пестливих форм слів, як у реченні з гімну «Згинуть наші вороженьки». Але якою прекрасною не була б солов'їна, із кожного куточка пропагандистського телебачення Росії вже на перший рік звучать наративи про те, що українська – просто діалект російської. Хоча, аби вигадувати такі казки, нестерпним сусідам багато розуму не треба, достатньо просто наказу зверху. Інша справа – нормальні вчені, які роками досліджують мовний матеріал, а не беруть факти зі стелі. Наприклад, поважний мовознавець Потебня стверджував, що колись існувала одна спільно-східнослов'янська мова, яка згодом рівноправно розпалася на українську, білоруську та російську. Більшість вчених також дотримуються схожого погляду на походження мови. Як і ми з вами, українська дуже любить незалежність, тому окремо від інших мов почала розвиватись аж за часів Київської Русі, якщо не раніше. Ще один нав'язливий міф, який мимоволі міг причепитися до кожного, це схожість російської та української. Завжди думали, що ці мови споріднені як ніякі інші. Поспішаємо все прояснити. Якщо порівнювати всі слов'янські мови, до яких належить і солов'їна, то найменша різниця у нас з білоруською. У лексиці спільного маємо на 84%. Схожим є і наш словниковий запас з польською, сербською та болгарською. Тут назбиралось у межах від 70 до 64% спільного. Спробуйте просто послухати одну з цих мов, навіть не вивчаючи її. Впевнені, ви зрозумієте досить багато. Аж тільки після цього у списку з'являється російська, з якою наша лексика схожа лише на 62%. Навіть польська виявилась ближчою, попри те, що там все пишуть латиницею. А як щодо фонетики та граматики? Солов'їна має понад 20 спільних рис з болгарською, білоруською, словацькою, польською, чеською та хорватською мовами, а з російською найменше схожих ознак, всього 11. Тому тут так званий великий та могучий покинув чат, а ми остаточно викреслюємо міф про спорідненість зі своєї свідомості. Провалився і пропагандистський наратив про пригнічення російськомовного населення. За цьогорічними опитуваннями 89% українців не вважають, що у нас дискримінують будь-яку мову – ні державну, ні російську, ні інших нацменшин. А от що дійсно почало нас хвилювати – це обов'язкове використання державної мови у сфері обслуговування. Раніше це підтримували 72%, зараз вже 85%. Що ближче до війни регіон, тим більше він цього прагне. Адже у 22-му жителі центру країни обігнали навіть західних патріотів за підтримкою мовних ініціатив. Приємно чути українську в буденному житті, та не менш файно, коли нею говорять твої улюблені інфлюєнсери. Погодьтесь, відкривши ютубчик після довгого робочого дня, класно подивитись щось про серіали від загону кіноманів або пірнути у випуски Visit Ukraine про міста. Мед для вух, коли з колонок звучить солов'їна. Творити українською – новий тренд, тому все більше наших зірок відмовляються принаймні від публічного використання російської та надихають на такі зміни інших. Відео одного з найпопулярніших блогерів на теренах України, Олексія Дурнєва, не раз потрапляло у тренди, але звучали російською. Тепер же з його вуст лунає рідна мова, а сам Олексій закликає всіх хоча б спробувати поступово переходити на українську. Послуговуються державною тепер Володимир Дантес, Даша
Астаф'єва, Андрій Бідняков, Анна Трінчер, Дар'я Квіткова, Єгор Крутоголов, Ольга Полякова та безліч інших зірок. І це не лише любов до рідної мови, а й прояв твердої патріотичної позиції після всього пережитого жаху. Раніше кожен російський глядач легко клав українських співаків та блогерів до скарбнички талантів Росії, адже вони творили саме їхньою мовою. Тепер для багатьох стало справжнім відкриттям, скільки артистів насправді є українцями. Таким виявився ютубер-мільйонник Іван Гай, колись найпопулярніша зірка російськомовної аудиторії. А почувши українську версію вірусної пісні з Тіктока 8, дізнаєшся, що співачка Лілу 45 талановита землячка. Достатньо було заговорити рідною, аби ми побачили своїх. Висловлювати свою позицію можна по-різному, і ми це всіляко підтримуємо. Замовляйте фірмовий мерч Visit Ukraine для стильних подорожей Україною та з Україною в серці. Якісні речі, патріотичний принт та доставка по всьому світу. Обирай мерч на свій смак на Visit Ukraine Shop. Так наскільки ж багато людей за цей рік перейшли на рідну мову? За жовтневими опитуваннями майже 57% почали частіше вживати українську. З них 42% більше використовують солов'їну, ніж раніше, а 14% взагалі сіли на мовну дієту, тепер послуговуються лише державною. Цікаво, що жителі невеликих міст частіше переходять на українську повністю і спілкувалися нею активно навіть до повномасштабного російського вторгнення. Великі міста трохи не встигали за темпами такої українізації, але зараз вибір людей стрімко змінюється на користь солов'їної. Та не тільки в серцях українців збільшився вогник любові до державної. За даними популярного додатка для вивчення мов Duolingo, українська станом на кінець 2022 року піднялась у ряді країн на десятки позицій вгору. Її почали вивчати понад 1,3 мільйона юзерів. Найбільший пік припав на кінець березня і досі залишається на тому ж рівні. Саме ті країни, які люб'язно надали прихисток нашим співгромадянам, почали найактивніше розвивати нові мовні навички. Це Ірландія, Німеччина, Велика Британія, Польща, Нідерланди та Чехія. До прикладу, у Німеччині українська стрибнула з 36-го аж на 15-те місце. Також до списку можна додати Америку. Є її віддалені країни – Аргентина, Японія та В'єтнам. Схоже, українська мова починає об'єднувати не лише українців. Нагадуємо, що всім іноземним громадянам для в'їзду в Україну потрібно мати страховий поліс з покриттям COVID-19, незалежно від статусу вакцинації та кількості отриманих вакцин. Замовляйте надійне страхування онлайн від 80 євроцентів на день на порталі Visit Ukraine Today. На всі питання щодо в'їзду в Україну відповість цілодобова гаряча лінія. Почати спілкуватись українською ніколи не пізно. Перші кроки для цього – читати книги, дивитись YouTube та фільми, слухати музику саме солов'їною. Тоді ваша мова буде відшліфовуватись як коштовне каміння, а помилок ставатиме все менше. Тим паче українці завжди підтримують один одного в таких ініціативах. Можливо, ми і не помітили за купою складних переживань, як мова згуртувала нас за цей рік і яким потужним спільним скарбом була протягом століть. Саме зараз ми наповно відчуваємо, що українська не просто для вивчення у школі чи виступів президента за трибуною Верховної Ради. Вона для пронизливих розмов закоханих, балачок друзів за чашкою кави на кухні та обміну компліментами з незнайомцем. Чи стало більше українською у вашому житті? Якщо так, то у яких сферах? Пишіть ваш досвід в коментарях. Можливо, ви станете для когось прикладом і натхненням. Не забудьте про лайк та підписку. Зустрінемось дуже скоро в наступному випуску Visit Ukraine.